Кожного року через два тижні після Великодня вся Вірменія святкує Вардавар. Це найбільше та найочікуваніше літнє релігійне свято, яке супроводжується ритуальним обливанням водою. Сухим Україні, яка першою в світі прийняла християнство, не залишається ніхто. Обливають один одного навіть у громадському транспорті. А ось як саме святкують Вардавар у Дніпрі, знає Анастасія Фесюра. Третій рік поспіль на Воронцовському пляжі святкують Вардавар – День Преображення Господнього у Вірменії. За однією з версій, свято пов'язане з богиною кохання, водної стихії та плодоріддя Астхік. Звідси і традиція встановлення квіткових композицій червоного і помаранчевого кольору перед будинком та обливання водою. Вірменська церква ж тлумачить цей день як спогад про потоп і голубку Ноя. Этот праздник раньше был языческим, и в этот праздник было принято обливаться водой и выпускать голубей. Но так как армяне потом приняли христианство, то перенесли этот праздник на церковный лад. И традиции некоторые сохранились, в том числе и обливание водой. Все так полюбили наш праздник и с удовольствием приходят отметить его вместе с нами. Окрім того, до святкової програми кожного разу залюбки долучаються і відпочиваючі. Хтось воліє знайти відерце і потрапити у самий епіцентр подій. Хтось насолоджується загальною ейфорією подалі від сцени, під своїм зонтиком. А хтось знімає все, що відбувається для своїх друзів-вірмен з інших областей. Тож проведення подібних заходів дніпряни підтримують. Ми в восторгі, понравились пісні, танці, понравилося це обливання, зняли це на відео, на фото, все це виложимо теж в інтернеті. Для своих крымских друзей армян. Вот. А есть еще у нас армяне друзья в Горловке, в Донецкой области. Ну вот для тех и для тех вот выложим их праздник, получается, национальный. Порадуем. Народ, который свои традиции чтит, хранит, только уважение вам. Класс. Вообще бомба. Спасибо. Армяне друзья у нас есть, замечательные друзья у нашей семьи. Вот, поэтому нам действительно очень нравится. Это очень весело и замечательно, что такие праздники организуются. Очень хорошо, что дети будут знать о таких праздниках и будут дружить. Сухим з цього свята, звісно, ніхто не вийде. Відерце над головою із найкращими побажаннями перевернуть навіть тоді, коли найменше цього чекаєш. Поздравляю всіх з праздниками. Председателя обов'язково спрашиваю. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.